діти, підлітки, не відчувають своєї самореалізації, перш за все, не відчувають своєї безпосередньої участі в цій війні. Жодним чином, в принципі, не залучені з точки зору тих чи інших можливостей, які б могли бути теж корисними саме для України, для Збройних сил України. Це все певні системні програми, які, в принципі, на мій погляд, повинні були вибудуватись вже за цей достатньо тривалий час повномасштабної війни. Да, на жаль, у нас сьогодні все більш декларативно. Зрозуміло, що для більшості дітей те, що відбувається в нашій країні, в нашому середовищі, це неймовірний стрес. І реакція може бути абсолютно різна. Та агресія, яка зараз відбувається, да, це теж реакція на цю війну. Це теж певний стрес, певний спосіб заявити про себе. Якщо брати взагалі категорію соцмереж, зрозуміло, що абсолютно в кожній соцмережі Facebook, TikTok, Instagram є так звані свої агентурні сили, які виключно працюють над тим, щоб знаходити слабких елементів і в тому чи іншому вигляді їх використовувати. Вивчаються профілі, вивчається певна реакція поведінкова на ті чи інші пропозиції. Формується план залучення, кооперації і так далі. Якщо брати з точки зору доступів, да, то зрозуміло, TikTok. Відслідкувати ті чи інші події сьогодні немає абсолютно ніякої складнощі, як візуально, так, я маю на увазі відеоконтент, так і з точки зору певної активності. Для цього є певні підрозділи, які відслідковують певну активність по певним профілям, певним комбінаціям пошукової системи і так далі. І формуються певні групи ризику, які потім стають цікаві чи не цікаві, в тому чи іншому випадку. Щодо конкретних ігор, такого переліку немає. Тут питання, більше про психологію, ніж про технічну складову. Щодо технічної складової, загально відома можливість встановлення батьківського контролю на телефоні, на планшеті, на ноутбуці дитини, і як мінімум сканінг тих посилань, на які дитина заходить. Да, безумовно, будемо також відверті, 90% батьків цього не робить, тому що їм самим це лінь робити. І у батьків позиція, у більшості позиція, що це повинні робити вихователі, вчителі. А на практиці виходить так, як воно є. Заборона, будь-яка заборона, вона ніколи не несе в собі продуктивну складовою. Сьогоднішній рівень обізнаності більшості дітей, підлітків, набагато більше, ніж їх батьків. І при бажанні обійти спосіб контролю батьків, це робиться дуже просто. Це, перш за все, системна проблема. Для цього є центральні органи виконавчої влади, є Міністерство освіти, є Міністерство оборони, є Міністерство молоді та спорту. У нас багато, я ж кажу, декларативних речей, і ми чомусь думаємо, що діджитал повинна вирішити ці проблеми. Не вирішити воно ці проблеми. Це речі, які потрібно будувати офлайн, створювати цю інфраструктуру по моделі скаутів в той же Америці, які є можливості для тих же тінейджерів, для тих же підлітків прийняти безпосередню участь у цій війні. Сьогодні багато розповідається про кібервійська, які залучені Службою безпеки України, Нацполом і так далі. Чому там немає цих підлітків, які, в принципі, готові заради, перш за все,
того, що він українець, прийняти в цьому участь. Да, йому потрібно вкласти туди певну мотиваційну складову, але це не обов'язково гроші. І це певні програми, які повинні розроблятись і вже формуватись на системній основі. Але їх немає. Діти не побачили того необхідного кількості контенту, який повинен бути саме проукраїнський, український, що в соцмережах, що в тому ж на Ютубі. Все одно переважає російськомовний контент, а будь-то арт-сфера, будь-то спорт, це абсолютно пропитана ідеологічною складовою ненависті до українців, ненависті до української нації. Діти повинні відчувати свою участь в цій війні. Вони повинні відчувати свою причетність до цієї перемоги і відчувати свою гордість, перш за все. А цього нічого не відбувається, абсолютно нічого. Звідки йому формувати цю свою ідентичність? Тому і самий легкий спосіб, краще я отримую порцію адреналіну або зароблю якісь гроші, а наслідки мене не цікавлять.